Фахівець випадково виявив, як можна зламати блокування будь-якого смартфона. Несподівано знайдено простий спосіб обійти блокування екрану на смартфонах на операційній системі Android. У такий спосіб, будь-яка людина може зламати чужий телефон, пише видання The Sun. Експерт із кібербезпеки Девід Шуц випадково виявив легкий спосіб обходу блокування екрану. Експерт займається пошуком багів та слабких місць у пристроях. Аналізуючи роботу свого смартфона Google Pixel 6, він визначив, що при перемиканні сім карток будь-яка людина зможе розблокувати чужий телефон. Небезпека в тому, що цей спосіб може застосувати не тільки ревневе подружжя, але і шахраї чи аферисти. Девід Шут з'ясував, що для цього потрібно спочатку тричі неправильно виконати сканування відбитків пальців, потім система заблокує доступ до біометричних функцій. Після цього можна вийняти сім-картку та вставляти іншу, а потім неправильно ввести пін-код тричі. Тоді система запропонує ввести пек-код. І ось тут, як виявив Девід Шоц, запроваджується будь-який стандартний код, а екран після цього розблокується.